День Європи Україна цього року вперше святкує в один день з країнами ЄС. Сумчани ранком зібралися в сквері біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Співали разом гімн України, поклали квіти до підніжжя співця свободи. В умовах воєнного стану масові гучні заходи проводити не можна, бо це небезпечно через загрозу ракетних обстрілів і провокацій з боку окупантів. Але сумчани у День Європи заявили про свою солідарність, бажання мати спільні цінності і розвиток у мирі і добрі. Ми точно маємо європейське коріння, ми маємо такі ж наміри розвиватися в мирній Україні. Ми ніколи не бажали чужої землі, чужих територій, але завжди захищали наші козаки, наші українці, завжди захищали свою територію. І це не тільки територію, захищали людей, захищали саме такий життєвий устрій, коли хочемо, щоб наші діти були, розвивалися і жили в нормальних умовах, щоб наші батьки були щасливі, щоб ми розуміли, що ми живемо заради розвитку і гарного майбутнього. Пам'ятаємо, перемагаємо, тому що сьогодні перемога потрібна нашій державі, потрібна Європі, тому що сьогодні іде захист не просто України, а європейської спільноти, Європейського Союзу, європейських цінностей, миру, солідарності, демократії і людини. Україна – це Європа і не може бути по-іншому, тому і війна до остаточної перемоги, до остаточного знищення тих, хто посягнув на найсвятіше – суверенність, волю і свободу. Хотілося б подякувати усій Європі за підтримку нашої країни. Це там спочатку війни дуже багато допомагали гуманітарною допомогою, допомагали військовою допомогою, приютили наші родини, коли було найважче, коли цілі колони виїжджали за кордон, надавали житло, приютили, і дуже велика вдячність. І як тільки настане довгоочікуваний мир, День Європи в Україні, в Сумах, зокрема, знову відзначатимуть. Тепер же 9 травня. Весело і натхнено, як годиться, вільним непереможним людям.